Ну і детальніше про Е-гривню ми поговоримо із Василем Фурманом, членом Ради Національного банку України. Пане Василю, я вас вітаю в ефірі марафону. Вітаю вас. Для початку давайте розберемося взагалі, що таке Е-гривня, навіщо потрібна ще одна форма гривні, якщо і так уже є і готівкова гривня, і безготівкова. Власне, чим Е-гривня відрізнятиметься від, наприклад, безготівкової гривні? Ну, треба сказати про те, що практично всі центральні банки розвинутих країн світу проводять відповідні дослідження в цій сфері. Національний банк України також проводить, здається, з 2016 року. Ну, активно працює в цьому напрямку. Я навіть пам'ятаю, що десь ми в 2018 році, у нас там був такий семінар, конференції, ми випускали навіть вперше гривню. Це дуже обмежена була емісія, але можна було скористатися, тобто саме на цій конференції. Потім, що стосується, по суті, вашого питання, дивіться, ну, гривня – це третя форма грошей. Тобто ми сьогодні маємо готівкові гроші, ми сьогодні маємо безготівкові гроші, буде, коли там наш центральний банк України, тобто, прийме відповідні рішення, а ми все рівно це питання, воно ж вивчається. Тобто, ми, як і центральний, ну, є, наприклад, там ЄЦБ, є Європейський центральний банк чи ФРС, це центральний банк Сполучених Штатів Америки, чи там, я не знаю, будь-який центральний банк. Сьогодні ніхто не говорить щодо конкретних термінів, коли буде запроваджена гривня. Тобто, там всі розуміють з одного боку про те, про можливі переваги цієї форми грошей. До речі, знову ж таки, дивіться, нещодавно заходжу в під'їзд, і консьєрж мене питає просто, так що у нас не буде готівкової гривні, тобто як же буду я розраховуватись на базарі, тобто буде у нас готівкова гривня, тобто буде у нас і безготівкова гривня, буде у нас і гривня, і українці можуть будуть на свій власний розсуд, як вони забажають, користуватися тією чи іншою формою грошей. Це перше. По-друге, просто що стосується самої гривні, то да, вона має деякі переваги. Ну, наприклад, тобто однозначно собівартість операції буде набагато менше, ніж, наприклад, безготівкової гривні. Тобто, ну, буквально нещодавно ми чули про те, що міжнародні платіжні системи хочуть там підняти комісії за ті послуги, які надаються. Зрозуміло, що поки що там частково, ну, якщо ми говоримо про основну банківську систему, це питання не під, ну, скажімо так, нівельоване, комісії не будуть підніматися, але там до, ну, зараз вони на рівні 0,7%, планували 0,9% від суми операції. А зараз, якщо ми говоримо про гривні, наприклад, то там собівартість буде, ну, в десятки разів менше. Друге, це швидкість проведення операції. Тобто це миттєво буде, тобто не потрібно буде там задіювати, наприклад, там, ну, зараз, якщо безготівкову гривню брати, тобто ви, коли, наприклад, клієнту проводите один банк, проводите іншому, тобто все рівно задіюються там різні платіжні системи, різні рахунки, тобто і є відповідний час для переведення коштів. Там не буде, там буде дуже швидко все відбуватися. Наприклад, якщо ми говоримо, ну, такий важливий фактор – це безпека. Тобто, в принципі, поки що немає остаточної версії, хто ж буде відкривати гаманці для того, щоб там зберігалися гривні. Але зазвичай я бачу, що центральні банки багатьох країн світу самі відкривають гаманці для клієнтів. Тобто, як це буде виглядати? Тобто, в принципі, громадянин, ну, якщо ми говоримо про Україну, тобто громадянин України, він загрузить відповідний додаток, який розробить там Національний банк України, і це ваш буде гаманець, і ви потім можете, наприклад, ваша безготівкова гривня проводити вже в гривні, наприклад. І таким чином можете будете розраховуватися там, і не буде, в принципі, коли буде налаштована відповідна інфраструктура, то не буде ніяких проблем з розрахунками там гривні чи безготівкової гривні, наприклад, ну, там в магазинах чи при подорожах, чи десь, ну, там, де вам буде необхідно це робити. Тому особливість гривні полягає в тому, що цю валюту можна буде кодувати, тобто, і можна буде відслідковувати рух гривні, постійний рух. Тобто, і це також говорить про те, що завдяки цьому виду грошей можна боротися з корупцією, ну, або ж навпаки, більше, от якщо ми говоримо про використання бюджетних коштів, субсидій, наприклад, тобто цільове використання на 100% цих грошових коштів. Тому, скажімо так, центральні банки активно це питання досліджують.
Дуже цікаве питання. Тобто деякі центральні банки, наприклад, там Китайський народний банк, тобто вони вже давно це питання досліджують, їм цікаво, вони навіть імітували. Тобто загальна сума емісії там була десь близько 2 мільярдів доларів. Зрозуміло, що це були юані, але якщо перевести долари, то це така відповідна сума. І поки що вони не отримали широкого розповсюдження, але, знову ж таки, як і наш Національний банк заявив про те, що, можливо, десь 25-го, можливо, там, знову ж таки, це ж попередні оцінки. Для нас дуже важливо, як ця нова форма грошей, дослідження в цій сфері будуть розвиватися по всьому світу. І потім зрозуміло, що Національний банк України буде робити там відповідні свої рішення. Пане Василю, я розумію, для чого це державі, щоб зменшити тіньовий сектор економіки, ви сказали там про корупційні якісь речі, але який сенс мені, як простій людині, переходити там з готівки чи з безготівки на цю е-гривню? Що я з цього матиму, що в мене в житті від цього зміниться? Дивіться, знову ж таки, до сих пір от я вивчав дослідження і різних центральних банків, там мова навіть не йде просто, що ви можете всі грошові кошти, які у вас є, наприклад, умовно там безготівці, перевести в гривні. Тобто, якщо у вас, наприклад, там, мільйон доларів, в еквіваленті, тобто ми там скільки зараз там курс 36,6, тобто 36 мільйонів гривень, тобто то деякі центральні банки по світу, тобто вони говорять про те, що ми будемо лімітувати все-таки, тобто там раз в місяць, наприклад, яку суму коштів можна перевести з безготівку з готівку. Знову ж таки, це поки що на рівні досліджень. Конкретних рішень ніхто сьогодні не приймав. Тому що ми також розуміємо, тобто, і ті ризики, які є і для банківської системи. Дивіться, сьогодні банки, як працюють, тобто, і взагалі операції кредитування, тобто, залучаються кошти фізичних та юридичних осіб, там, умовно, на розрахункові рахунки чи на депозити, і далі ці кошти банки використовують для кредитування бізнесу чи того ж самого населення. Якщо ми говоримо про кошти гривні, то я вам перед цим говорив, що гаманець буде там через відповідне програмне забезпечення Національного банку України. Значить, і, до речі, на ці кошти не будуть нараховуватися ні, ви не можете розмістити їх на депозит, наприклад, чи там, як часто банки платять за залишки коштів, які там залишаються у вас на рахунки. Тобто, ніхто вам за це платити не буде. Тому для вас, як для фізичної особи, якщо у вас є відповідні залишки коштів, можливо, даже буде вигідніше тримати кошти в банківській системі для того, щоб заробляти, клавши кошти на депозит, ви там можете заробляти. Якщо ми говоримо, наприклад, про станом на сьогодні, то ставка дохідності по депозитах в банках там на рівні 14-18%, тобто такі суми відсотків можете зробити станом на сьогодні, якщо вкладати депозит там 3 чи більше місяців. А гривня, тобто ви там не можете вкласти, тобто вам прийдеться тоді вже ту суму коштів перекладати, готівку для того, щоб, покласти на депозит. А якщо говорити про роль гривні в боротьбі з корупцією, про що ми побіжно вже згадували, зрозуміло, що корупціонери добровільно ж не будуть користуватися цією формою грошей. Чи не варто було б якісь примусові заходи, там, приміром, для юридичних осіб, для держчиновників? Дивіться, спочатку треба говорити, що гривня, тобто це форма грошей, цифрова форма грошей, там дійсно, де можна відслідковувати її рух. І якщо держава там надає субсидії, наприклад, громадянам за тепло, чи там за газ, чи за воду, чи ще якісь інші речі, тобто то можна дійсно прослідкувати цільове використання грошових коштів. Щоб вони йшли саме на ті напрямки, на які планує держава, а не на інші, там, чи там, наприклад, на ремонт доріг, там, чи на будівництво інших інфраструктурних проєктів. А що стосується питання корупції, по-перше, давайте, знову ж таки, можна сказати свою особисту точку зору, дуже питання заполітизоване, тобто і в багатьох країнах, які успішно розвиваються, рівень корупції достатньо є немалим. І в багатьох розвинутих країнах, які сьогодні, країни G7, там також є корупція, її неможливо на 100% викоренити. Тому, я розумію просто, що рівень корупції, із нею потрібно боротися, і в нашій державі створений цілий ряд антикорупційних органів, і потрібно зрозуміло, що постійно підвищувати рівні їх роботи, і вони це роблять, і ми бачимо там дуже багато сьогодні справ. Я дуже надіюся, що це питання ми зможемо, скажімо так, вивести на дуже високий рівень, питання боротьби з корупцією, але також не менш важливе питання – це і судова система, ми ж це розуміємо, коли ми говоримо про інвестиційний клімат нашої держави. Пане Василю, я вам дуже дякую за ці роз'яснення, справді було дуже цікаво. Це був Василь Фурман, член Ради Національного банку України.